На сьогоднішній день так само військова агресія відбувається не тільки на сході нашої країни, а так само вона відбувається і на міжнародному рівні, на дипломатичному рівні. І Росія цими шляхами намагається доказати, що вона перш за все європейський та американський партнер в військовій галузі, в економічній галузі. І те, що відбувається в Україні, тобто це наслідки політичної гри, яка в общем не повинна впливати на світову спільноту. І таким самим зробити фактично такий на кшталт Нагорного Карабаха або Росії і Придністров'я зробити заморожений конфлікт. Це намагання Російської Федерації. Наше завдання, перш за все, це порушувати це питання на будь-якій міжнародній зустрічі. А не тільки захищати власні інтереси, а ще атакувати Російську Федерацію шляхом введення ефективних механізмів впливу на Росію. Головніше, це санкції, які б'ють безпосередньо по карману Путіна та його підлеглих. Це важливо. Тому будь-які наш виступ, звичайно, на таку поважну міжнародну арені, як Генеральна асамблея ООН, звичайно, вона дуже важлива. І дуже можна привернути увагу, що серед учасників в українській делегації Мустафа Джемілєв, який безпосередньо буде докладувати про порушення, які зараз тривають на нашій території, на території Криму, з боку Російської Федерації. Порушення гуманітарного права, порушення прав людини. І я думаю, що Російська Федерація, знову власна гри, яка хоче під назвою так званого міжнародного континенту, фактично будувати власні плани щодо, знаєте, зняття з повістки міжнародної спільноти, питання України, питання Криму, є інші проблеми, є Сирія. От ми це зробимо за допомогою так само, як я вже казав, Мустафи Джемілєва, для того, щоб це не відбулося. І навпаки, будемо порушувати питання ще іншим чином, відреагувати на порушення прав людини, які відбуваються в Криму та на Донбасі.